Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з найголовнішого огляду подій дня. Сесія Миколаївської міської ради продовжується. На другому засіданні розглядали питання землі. Зміни в житлово-комунальному господарстві. Що це? Панацея або нова криза? У Миколаєві відбувся освітній семінар для аграріїв сучасних технологій вирощування ягідної продукції. Сьогодні відбулося друге засідання третьої сесії міської ради сьомого скликання. Депутати продовжили розгляд питань, що стосуються виділення земельних ділянок, проєктів землеустрою, виділення та продажу міської землі. Біля міськради народних обранців зустрічав пікет. Подробиці у нашому наступному матеріалі. Пікет влаштували тренери, батьки та учні дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець». За їх словами, депутат Сергій Ісаков спеціально направляє у школу перевірки. Тим самим хоче закрити її, аби привласнити територію. Його не цікавить, що у нас займається 400 дітей, що у нас за два роки два призера Європи, що у нас десятки чемпіонів України. Ми займаємося волонтерською діяльністю, ми займаємося великою общественною діяльністю. Його цікавить тільки земля, яка розположена в центрі міста. Все, більше його нічого не цікавить. За словами В'ячеслава Ніколаєва, за останні 10 днів спортшкола пережила близько 8 перевірок різних інстанцій. Викладацький склад обурений таким ставленням до школи, адже вона виховала багато чемпіонів всеукраїнського рівня. Просто без всяких на то причин. Нас намагаються забрати місце, де тренуються діти. Це безплатна школа, єдинственна в нашій ситуації в країні. Хотят просто, чтобы платили дети деньги за это, какие-то аренды, какие-то яхты, чтобы стояли, чтобы сделать из детской спортивной школы яхт-клуб. До пікетувальників вийшов перший заступник міського голови Євген Шевченко і завірив, що буде створена комісія, яка допоможе розібратись у конфліктній ситуації. Депутати городського совету всіх фракцій хочуть ініціювати комісію по перевірці ДЮСШ «Комунарівець». Це їх право, вони будуть це предлагати меру. В ближче час, я думаю, ми створимо таку комісію і поїдемо перевірим діяльність роботи. Депутатський корпус одностайно ухвалив рішення створити тимчасову контрольну комісію. Очолить її депутат міської ради Євген Римар. Сергій Ісаков сказав, що обвинувачення – це наклеп. Він лише хоче перевірити стан спортивної школи. Сегодня действительно работает только одна комиссия, которую создало управление по физической культуре и спорту нашего городского совета. Единственная комиссия. Единственное, что еще было, депутаты, которые присутствуют в зале, посетили эту школу и ознакомились с тем, как там ведется работа. Все. Ни одного заявления в правоохранительные органы я не подавал, и в мои планы это не входило. Бурхливе обговорення викликали питання продовження оренди малим архітектурним формам. Так званий будкоград псує зовнішній вигляд міста. Тому депутатським корпусом було вирішено продовжити термін оренди не на 5 років, а на 2. Коли я бачу ось цю пачку з мафами, і ці мафи розположені квадратно-гніздовим образом по всьому місту, 15 метрів здесь, 25 там, 23 здесь, і ми їх продлюємо на 3-5 років, це фактично ми перечеркуємо перспективу цього міста. Підтримав її депутат Владислав Єнтін. Його турбують питання ринків міста, їх стан, оренда та відносини між власниками та підприємцями. Наша позиція така, що якщо у нас поступають жалоби від підприємців, ми їх розглядаємо. І в цьому ключі, тобто ми будемо приймати рішення продовжувати договір оренди землі, або не продовжувати, або виставляти умови директору підприємства, щоб він в строки, ну, скажімо так, встановлені від сесії до сесії, осуществил, скажем так, просьбы предпринимателей и создал им комфортные условия работы. Всі земельні питання, які розглядались, були хвостами ще з 2014-2015 років. Найближчим часом, як пообіцяв міський голова, будуть активно та досконало опрацьовуватись питання мафів, незаконної оренди, незаконного володіння міськими землями. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Зміни в житлово-комунальному господарстві сколихнули громадськість Миколаєва. Розмови точаться навколо ліквідації ЖЕКів та створення на їх місці ОСББ. Зараз міська влада проводить роз'яснювальну роботу серед населення. На такій зустрічі побувала і наша знімальна група.
Пуститись у вільне плавання у справах житлово-комунальної готові мешканці не кожної багатоповерхівки. Все-таки надійніше мати поряд ЖЕК і вирішувати всі проблеми через цю структуру. Однак останні часи саме житлові контори викликають найбільше нарікань у своїй роботі. Це і викликало такі зміни в законодавстві. Тепер потрібно підготувати до них населення. В залі Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького зібрались мешканці кількох будинків прилеглого мікрорайону. Краще отримати консультації зараз, ніж в останній момент. Задача заключается в чем? В том, чтобы как можно больше знали граждан, что собой представляет ОСМД. Стоит его создавать или не стоит его создавать. Есть же ЖЭКи, ведь они же каким-то образом вроде бы и работают. Обговорення було бурхливим. Важко так одразу змінити спосіб управління будинком, а тим більше брати на себе таку відповідальність. Адже голову ОСББ обирають самі мешканці серед своїх. І на плечі пересічного миколаївця лягають всі ті проблеми, що раніше вирішувались через ЖЕК. Ремонт, заміна комунікацій, паперова тяганина тощо. Є й інші нюанси. Потрібно людям надати роз'яснення про необхідність і праві наслідки створення ОСББ. Оскільки з 1 липня, відповідно до закону, ЖЕКи припиняють своє існування, то відповідно до цього ж самого закону управління будинками, де не будуть створені ОСББ, будуть передані на спеціальну управляючу компанію, яка буде брати сама міська влада, але не мешканці цих будинків. Сам закон ще потребує доопрацювання, однак вже прописані варіанти об'єднання. ОСББ може включати як один будинок, так і кілька. Тут вирішується і проблема з так званими жилкопами. Є роз'яснення зі створення рахунків тощо. Яким чином миколаївцям жити далі, потрібно вирішувати вже зараз. До 1 липня часу вже не так і багато. Олена Міщенко, Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках тижня відкритих дверей, який проходить у адміністраціях усіх районів Миколаєва та департаменті житлово-комунального господарства, відбулася екскурсія на Шуховську вежу для всіх охочих. Її проводили працівники насосної станції. Кажуть, автор проєкту Миколаївської вежі, інженер Володимир Шухов, вигадав всю конструкцію, коли побачив, як прибиральниця поставила тяжкий горщик з квітами на перевернутий кошик для паперів. Конструкція виявилась не тільки унікальною, але й дуже життєздатною. Вежа пережила революцію, Другу світову, розпад Союзу тощо. Але роки беруть своє. Без реконструкції символ старого міста довго не витримає. Представники ЮНЕСКО, які оглядали вежу, були засмучені станом пам'ятки, але рішучих кроків по її відновленню досі не зроблено. В своє время був встановлений фундамент, цокольний фундамент вокруг башні. Ну, на все остальное в водоканале средств нет. Она на балансе не состоит. На балансе, ну, я не знаю, во всяком случае, в Николаево-водоканале на балансе то сооружение не стоит. Да, на сегодняшний день, в принципе, сооружение, наверное, бесхозное. Если был бы хозяин, ну, может быть, что-то бы и восстановили, какие-то работы по этому поводу и были бы выполнены. За останні роки багато зроблено, щоб мешканці міста були цілодобово забезпечені якісною та безпечною для вжитку питною водою. Замечань у нас по качеству води немає. Лично я її п'ю з крана, чай і все остальне. Кілька місяців тому для дезінфекції води насосна станція почала використовувати гіпохлорид – безпечний та сучасний засіб. Таким чином вивільнилось приміщення складу хлору. Співробітники насосної станції сподіваються, що у ньому з часом буде відкрито музей води, унікальний, як і більшість пам'яток Миколаєва. Олена Ігнатенко, Андрій Заворотний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся освітній семінар для аграріїв з сучасних технологій вирощування ягідної продукції. Учасники отримали фахові рекомендації від представників аграрної науки і представників галузі. Семінар з ягідних питань – черговий освітній захід для південних аграріїв від українського проєкту бізнес-розвитку плодоочевництва Канадської асоціації МЕДА. Запрошені фахівці представили ряд доповідей з теми специфіки та правильних методик вирощування ягідних культур, використання систем крапельного зрошення, захисту та підживлення рослин. Українські фермери можуть отримати додаткові знання по технологіям, можуть отримувати додаткові можливості по купівлі нових засобів захисту рослин, біозахисту рослин, можуть навчитися робити закладку власних ягідників.
Вітчизняний агросектор чітко орієнтується загалом на зернове виробництво. Миколаївщина – серед лідерів з валу зернових. Ягідний напрям сільгосптоваровиробництва в нашій області не є поширеним. Близько 10 господарств вирощують ягідну продукцію на площах до 30 гектарів. Тим не менше, з огляду на потенційні обсяги збуту і споживання в Україні, цей напрям є досить перспективним. У нас займаються вирощуванням в основному господарства населення. Хотілося б дещо, щоб і підприємці включилися в цю роботу. Маємо надію, що воно десь послухають і залучаться до цих робіт. Ягоди – продукт особливий. Швидко псується і тому повинен швидко реалізуватися або ж підлягає заморожуванню. У ході семінару прозвучали цифри. Провідним вітчизняним ягідним господарствам вдавалося у промислових масштабах вирощувати ягоди собівартістю до 2 гривень за кілограм. Тому в теорії рентабельність ягідного напрямку конкурує із зерновим. Запорукою успіху є бізнес-підхід, інвестиції та використання сучасних агротехнологій і засобів догляду за рослинами. Рентабельність має тут 2 моменти. Перше. Продажа в свежем виде, во-вторых, наличие рядом где-то специализированных предприятий по заморозке и хранению. То есть, опять-таки, в некоторых случаях можно брать за счет вала, который идет на заморозку. Ягідне господарство, главное, это низкая себестоимость самой продукции должна быть. І потім висока якість. Якщо ви маєте ці 2 показники, більшість ягідних культур становиться надприбутковими в будь-якому регіоні. Матеріали освітнього семінару для аграріїв з сучасних технологій вирощування ягідної продукції, які пізніше будуть доступні в мережі інтернет, стануть у нагоді не лише початківцям ягідної справи, але й досвідченим господарям-ягідникам. Олександр Молодцов, Ірина Ренжук, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. 100 днів минуло з початку діяльності в Миколаєві нової патрульної поліції. Про результати несення служби говорили самі правоохоронці під час інформаційно-просвітницького заходу, що відбувся в Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Гмирьова. В рамках реформування правоохоронної системи України у грудні в Миколаєві розпочала свою роботу нова патрульна поліція. Молоді, амбіційні і готові до нелегкої служби кандидати прийняли присягу, пройшли підготовку і заступили на чергування. Нині несуть службу 484 особи. В Миколаєві 4 райони. Відповідно, особовий склад поліції поділений на 4 батальйони. Гості у формі прибули на захід з чергування. Запевнили, результати їх роботи вже помітні городянам. За час роботи, за вот эти 3 месяца, поступило на пульт 102 сигнал, на который выезжала именно патрульная полиция, 16 087 сигналов. При этом время прибытия на сигнал в среднем 5 минут 25 секунд. То есть сами понимаете, насколько это уменьшилось. Відповідно до закону, всі патрульні забезпечені формою, спецзасобами, камерами та службовою зброєю. Щодоби вулиці міста патрулюють 88 екіпажів, 44 в день і стільки ж уночі. Перед чергуванням обов'язкові інструктажі. Розповіли і про типові правопорушення, з якими зустрічаються під час чергування. Більше всього – це сімейні скандали і хуліганські дії. Це більше всього, які і в першому, і в другому випадку супроводжуються п'яним чоловіком, який знаходиться чаще всього в дуже сильному алкогольному оп'янінні. Запевнили, хабарів не беруть і рознарядок не мають. А бажаючих вирішити питання на місці попередили. Під час чергування ведеться відеофіксація всього, що відбувається на місці події. У нас у кожного такий от є відеорегістратор. При будь-якому спілкуванні з будь-яким чоловіком, будь-то правонарушитель, або просто громадянин, який попросив допомоги, у нас завжди йде відеофіксація спілкування. Правоохоронці відзначили належне матеріальне оснащення патрульної поліції. Незабаром штат Миколаївської патрульної поліції буде розширюватися. Вакантними залишаються більше 100 місць. Олександр Молодцов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Погрожували пістолетом та хотіли прострелити коліна. У Ленінському районі Миколаєва молодики вчинили розбій на чоловіка, який нібито лупцював сестру одного з них. 21-річний миколаєвець випадково став співучасником розбою. Його знайомий попросив допомогти в одній справі. Він говорить, що типу, знайомий, треба проїхати срочно. Я кажу, ну, в чому ситуація? Поїхали, об'ясню. Ми сіли в машину, проїхали метрів 200, може, максимум. Він мені почав об'ясняти, що от цей чоловік збиває дуже часто мою подругу хорошу. Типу, взагалі сказав, що він почав сестру. Потім сказав, як сестру.
То есть сестра его друга, на самом деле. Знакомый таксист знал потерпілого и хотел налякать его зброєю. Під час самого нападу на потерпілого у одного із правопорушників в руках був предмет, схожий на пістолет. 35-річний потерпілий злякався зброї та віддав кривдникам 300 гривень, обручку і мобільний телефон. Так тоді, коли я сів в машину, молодий чоловік зліва, він достав пістолет і почав мені угрожати. Когда мне сказали, что прострелит колени, то как-то оно немножко стремает. Якобы я обидел его экс-сестру. Вот. А на самом деле я ее не обижал. Водій таксі засумнівався в тому, що молодик бив жінку. Чоловік прийшов до райвідділку поліції та заявив, що став учасником скоєння злочинних дій. Я увидел действия не очень хорошие, не очень красивые. И... Я понял то, что тут будет не все так гладко и чисто, как объяснялось бы. И позвонил знакомому, поинтересовался, и он мне сказал то, что да, твоя машина в розыске. На теперішній час місце знаходження даного майна встановлено, речі виявлені, знаходяться в Ленінському райвідділку, після чого будуть повернуті власнику речей. Зараз нападники затримані. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу та оголошення про підозру. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді зібрав освітян та громадських активістів на наукову конференцію. Обговорювали патріотичне виховання молоді. За 25 років незалежності України було 4 концепції виховання, остання з яких прийнята минулого року. Якби наша держава, наша освіта патріотично виховувала громадян, то ми б сьогодні не мали в Криму 90% зрадників, які в перший день, наголошую, в перший день перейшли на бік агресора. Ми б сьогодні не мали з вами страшні, жахливі події в Донецьку і в Луганську. На думку Наталі Ніколаєнко, потрібно кардинально переглянути підходи патріотичного виховання дітей та молоді. Сьогодні ми маємо вести мову з вами не просто про зміст і наповнення патріотичного виховання, а про якість і про вихід того громадянина, який сьогодні залишає школу після 11 років, навчальний заклад і йде в наш простір. Національно-патріотичне виховання молоді формуватиме ядро української інтелігенції на основі національної ідеї, впевнені учасники конференції. Розбудова української держави, відродження української нації потребують формування та впровадження відповідної концепції національно-патріотичного виховання учнівської молоді, яка є складовою частиною системи національного виховання громадянина України. За результатами обговорення учасники конференції, яка триватиме 2 дні, ухвалять резолюцію. Цей документ стане програмою дій на наступні роки. Анна Бурейко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Літопис нашої пам'яті. Під такою назвою у приміщенні Миколаївської облдержадміністрації відкрилась виставка миколаївських фотохудожників. Захід було присвячено 72-й річниці визволення нашого міста від нацистських окупантів. Ініціаторами створення подібного заходу стали Миколаївський обласний благодійний фонд «Індіго» та молодіжний творчий клуб «Імпульс». У нас було 2 завдання на цій виставці. Перше – це показати Миколаєву, що у нас є герої, у нас є чим гордитися і пам'ятати тих, хто сражався за нас. І друге – це допомога в розвитті творчості миколаївських фотографів. В експозиції – роботи 15 миколаївських фотохудожників. Автори намагалися передати красу нашого краю, розповісти про героїв, які мужньо визволяли наше місто, а також показати невідомі глядачам, але історично важливі для визволення Миколаївщини місцини. Одна з таких – біля села Трикрати, де в часи визволення нашого краю була переправа відволікаючого маневру. Многі не знають, що таке 28 марта, що у них там була навіть переправа. Тобто, а що це, де це? Живя в этом селе Трикраты, они не знают этого места. То есть я рассказал вот краткую историю, вот. Ну, чтобы люди помнили. Почесним гостем виставки став Шейко Григорій Михайлович, гвардії полковник у відставці.
Пройшов усю війну, визволяв Україну від сходу до заходу, дійшов до Берліну. З 1964 по 1991 рік викладав у Миколаївському національному університеті кораблебудування. В свої 92 роки із задоволенням відвідує заходи воєнно-патріотичного характеру. Відчуває удовольствие, що пам'ять зберігається. Но важно, щоб це восприйняли молодіж, прийняли естафету, як любить надо родину, как защищать надо родину, отстаивать, беречь. Авторів усіх представлених робіт нагородили грамотами та дипломами. Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення робочого дня. На все добре.